На перерву між парами студенти йдуть з лопатами, відрами і саджанцями. Перед стартом – майстер-клас від викладачів. Копається яма невелика, десь, приблизно 40 см на 40 і глибиною 40, для того, щоб коріння спухується, для того, щоб коріння мало можливість рости. Через тиждень ми його підкормимо, для того, щоб воно мало силу. Звичайно, його потрібно поливати. Другокурсник Олег Гудьман – майбутній працівник у сфері лісового господарства. Каже, забруднитися сьогодні не боїться. Для мене це нічого в цьому такого немає. Яким би не був процес, головне, додає, результат. Висадка дерев – це є дуже корисно, адже дерева – це наші легені землі. Це своєрідне практичне заняття, говорить першокурсник Богдан Маценко. Займаємося по професії садом дерева, тут все правильно. Природа – це наше все, вона дає нам кисень, дає нам естетичне задоволення. Треба долучати молодь і взагалі людей до посадки дерев і захисту природи. Така акція сьогодні відбувається в усіх містах України, каже співорганізаторка Світлана Кошеленко. Її назва – «Алея вільних людей», як і сама мета – символічні. Мета – це нагадати українцям про символізм дерева в Україні, про те, що українці – вільні люди. Вони мають дбати про свій добробут, про розвиток громади. Загалом ми висадили 16 рослин, 3 дерева гінго і 13 дерев павловні. Через кілька десятків років алея виросте і буде нагадувати про студентські будні, говорить першокурсник Богдан Маценко. Навряд чи я буду тут, коли вона вже підросте повністю, але будемо за нею доглядати потроху. Ольга Котляр, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.